Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – розвиток туризму. Сьогодні в Миколаєві був підписаний меморандум про співпрацю між міською владою та Всеукраїнською асоціацією гідів. Як розвивається туристичний бізнес в Україні і на Миколаївщині, зокрема? Яка роль екскурсоводів і що сприяє підвищенню професійного рівня гідів, розкажуть наші сьогоднішні гості в студії. Голова правління громадської спілки Всеукраїнська асоціація гідів Яніна Гаврилова, директорка департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяна Шулюченко та випускниця курсів з підготовки гідів Дар'я Арчибісова. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Доброго вечора. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. Будь ласка, отож, сьогодні був підписаний меморандум. Що передбачає цей меморандум, підписаний сьогодні? Доброго дня. Хочемо нагадати історію, да, як виникла така ідея підписати міська влада з Всеукраїнської асоціації гідів даний меморандум. Нещодавно міська влада разом з громадською організацією Фонд розвитку міста Миколаєва було виграно кошти в рамках гендерної ініціативи Асоціації міст України, в рамках проєкту «Проміс» міжнародної технічної допомоги, що фінансується урядом Канади, такий проєкт, як «Школа екскурсоводів». І сьогодні була саме презентація даного проєкту. І для того, щоб якісно і цікаво з новими ідеями реалізувати даний проєкт, була ініціатива підписати даний меморандум, підключити до цього проєкту Всеукраїнської асоціації гідів, оскільки вже вони мають досвід, да, проведення відповідних курсів, для того, щоб реалізувати спільно даний проєкт. А скажіть, будь ласка, як вплине підписання цього документу на розвиток туризму в Миколаєві і області? Ну, хочу розказати трохи про проєкт «Школа екскурсоводів», що він передбачає, як він буде реалізовуватися в місті Миколаєві. «Школа екскурсоводів» передбачає навчання жінок, да, оскільки це гендерна ініціатива, для проведення екскурсій, створення екскурсій, розробка нових маршрутів. Також будуть тренінги по написанню власної справи, бізнес-ідеї. Дана школа екскурсоводів – це не як установа, да, школа екскурсоводів, це такий проєкт під назвою «Школа екскурсоводів», який допоможе нашим жінкам, які зацікавлені вивченні нашої історії, вивченні пам'яток та туристичних дестиніцій, які можливо презентувати нашим гостям. І зможуть вони розробити авторські екскурсії і сформувати такий пакет екскурсовода, який їм дозволить і сформувати для себе робоче місце, і зробити цікаві екскурсії для наших, як для наших містян, для гостей міста, як іностранців, так і наших співвітчизників. А скажіть, будь ласка, яка головна мета асоціації? Яніна. Спасибо за вопрос. Я хотела бы еще добавить к предыдущему. Мы очень рады, что подписан меморандум между нашей ассоциацией и городом. Это позволит обучать гидов и в этом проекте, и в будущем по современным методикам. Собственно говоря, и мы создали эту организацию, ассоциацию, в 2016 году присоединились к Федерации европейских гидов, Всемирной федерации туристических ассоциаций гидов с целью объединить гидов всей страны и иметь возможность получать методики мирового масштаба, то есть обучать гидов уже совершенно по-другому, потому что турист уже просит и требует и ожидает от дестинации, от туристического продукта совсем другого. То есть турист уже стал опытным, он уже объездил много стран и уже хочет, чтобы и в Украине, в различных, на различных дестинациях были те услуги, которые он привык получать, скажем, в европейских странах. Поэтому мы работаем с кадрами, поэтому мы обучаем гидов, повышаем квалификацию именно по стандартам Евросоюза. И почему еще важно
было подписать меморандум и внедрять именно эти методики, потому что наша ассоциация засертифицировала программу согласно евростандарту, который Украина имплементировала еще в 2016 году. Эти стандарты, они отличаются от тех программ, которые были ранее, и поэтому это очень важно, и мы благодарны, что город Николаев присоединился к таким методикам. Ранее у нас был подписан с Винницей такой меморандум, с Киевом, с Одессой, с другими регионами в процессе работы. А чем отличаются эти стандарты от старых? Ну, в двух словах, это, во-первых, время подготовки, то есть минимально 600 часов подготовки гида, это серьезные программы, куда включается не только изучение истории города, например, где гид планирует работать, включаются программы более широкие, наравне с историей Украины, начиная с древних времен, также истории Европы, то есть это такие требования евростандарта, чтобы гид был, так скажем, эрудирован намного шире, чем это, ну, принято, да, скажем, потому что программы достаточно, современные программы достаточно такие инновационные, и они требуют разноплановых навыков и владения методик, прежде всего, от гида. У нас в студії Дар'я Арчибісова, яка саме сьогодні отримала сертифікат курсів підготовки гідів. Так, Дар'я? Будь ласка, що це для вас значить, цей сертифікат? Ну, доброго вечора. Мабуть, я почну з того, що для кожної людини важливо обрати саме дійсно ту професію, до якої лежить душа. І якщо твої хобби перетворюються на роботу, я вважаю, що це верх досконалості. Я за освітою викладач, але туризм – це моє життя. Я багато подорожую, дуже люблю дізнаватися традиції, культуру інших країн. І коли приїжджаєш на Миколаївщину, да, додому, то ну, хочеться щось тут таке створювати, переймати досвід і застосовувати цей досвід саме на Миколаївщині. Я бачу Миколаїв туристичним центром, тому що в нас є дуже багато перспективних напрямків для розвитку туризму. Мабуть, виділю три напрямки зараз. Це індустріальний, тому що в нас є багато портів, які працюють зараз. У нас є багато кораблебудівних заводів, які, на жаль, вже не працюють. Але вони могли стати гарними туристичними локаціями для зйомки різних кінофільмів, для фотосесій. Взагалі для приваблення туристів, які цікавляться індустріальним туризмом. Другий напрям, мабуть, це гастрономічний туризм, тому що південь України – це виноградники, це ферми, це екологічно чисті продукти. Зараз дуже популярний напрям – це винний туризм, крафтові виноробні, крафтові сироварні. І в нас на Миколаївщині вони вже є. Я думаю, що це дуже перспективний напрямок для Миколаївщини. Ну і третій, мабуть, це такий найбільш трендовий напрям – це екологічний. Все ж таки ми рухаємось в напрямі збереження екології. І в Миколаєві також є певні проблеми з екологією, але якщо саме застосовувати екологічний вид транспорту, наприклад, якісь велопрогулянки організовувати, або квести на природі, або якісь зараз дуже популярний такий вид, як плогін, тобто ти біжиш і збираєш сміття. Це все наші якісь родзинки, які мають приваблювати туристів, і мені здається, що якщо вже Асоціація гідів почала давати свою методику для, ну, для вивчення основ такого туризму і навчати людей саме проводити екскурсії, тому що люди йдуть на екскурсію за враженням, за емоціями, які передає саме гід-екскурсовод. І тому мені здається, що ось саме ці напрями, вони дуже перспективні для Миколаївщини, щоб їх розвивати саме ось спільно з Асоціацією гідів. А яким повинен бути сучасний гід?
С одной стороны, легкий вопрос. Все мы пользуемся туристическими услугами и услугами гидов. А с другой стороны, это достаточно глубокий, большой вопрос компетенции гидов. Ну, во-первых, это научное знание в основе должно лежать. Великолепное владение коммуникацией. Дальше психологическая подготовка, стрессоустойчивость тоже. И, конечно же, это творчество. Потому что гид – это и сценарист, и режиссер, и актер в одном лице. То есть придумал тему, это творчество, ее методически выстроил, изучил объекты, подготовил, проверил все данные, поработал в архиве, поработал с музеями, с партнерами, привлек партнеров. Это достаточно большая работа, трудоемкая. Есть так называемые этапы подготовки экскурсии. И на выходе ты, конечно же, актер одного театра. И ты в центре внимания. Вот здесь это очень важный момент. Люди должны обладать, знаете, таким харизмой, любить общаться с людьми, быть в центре внимания и от этого получать удовольствие, дарить радость открытий для, не только для себя, а для присутствующих. Это очень интересная работа, и мы надеемся, что такие таланты найдутся в Николаеве и придут к нам в школу по проекту, в школу экскурсовода, который инициировал сейчас город. Дарья, вы відповідаєте цим стандартам? Ну, я вважаю, якщо що... без... Так, я вважаю... Я вважаю, що так відповідаю, тому що ось ми вже сьогодні так і розмовляли про деяких екскурсоводів, там 60+, так, у них є дуже багато досвіду, вони знають масу літератури, масу цікавих фактів, але вони не можуть підносити цю інформацію до слухача, і вона не сприймається. Тому що молоді потрібно, мені здається, проводити екскурсії в більш такому розважально-пізнавальному стилі, тобто там якісь квести, видавати якісь завдання, щось зробити з об'єктами, можливо, навіть видавати планшети, і щоб вони ходили і самі дізнавалися, тому що ну, в нас таке діджитал вже покоління. Якщо це більш старше покоління, то вони, мені здається, не сприймають молодь, як, щоб у молоді повчитися чомусь. Ось вони знають, як проводити екскурсію, вони знають певну літературу, вони ні на крок в сторону не відходять від тої методології, яка вже в них є. Молодь, вона, мені здається, більш гнучкіша в цьому плані, в плані пошуку якоїсь нової інформації. Тобто ви все ж таки налаштовані на молодих туристів, так? Ну, я думаю, що так. Ну, кожному своє. Будь ласка, Яніна, а коли створились ці курси підготовки гідів і результати, ось Дар'я отримала сертифікат, які ще результати? Поділитись. Ну, это был у нас первый опыт, первый курс, к которому присоединились жители Николаева. И сегодня мы выдали 4 сертификата. И на будущем, я думаю, что будет больше у нас желающих посещать эти курсы. И еще способствует этому проект, о котором мы сегодня говорили. Проект очень интересный, и он направлен на развитие предпринимательства для женщин. У него немножко такая, знаете, гендерная направленность, но я думаю, что этим проектом мы сможем задать в Николаеве такой тренд именно интереса к туризму, интереса к экскурсоведению, интереса освоить эту профессию. И я очень счастлива, очень рада, что не так много у нас в Николаеве было выпускников, но такие просто один другого лучше, наши выпускники, 4 человека, и очень рада, что они у нас смогли научиться и уже работают, придумывают свои проекты, стартапы и работают, сотрудничают с туроператорами. Это замечательное такое начало, и дальше будем продолжать. А кто и на каких умовах может пройти ваши курсы? Щодо проєкту школи екскурсоводів, то це фінансується за грантові кошти. Тобто у нас буде дві групи жінок до 10 осіб.
І в рамках даного проєкту передбачається проведення двох тренінгів по 10 днів і по 3 модулі. Тобто дана категорія осіб, да, ці 20 осіб, які пройдуть навчання, вони отримують сертифікати, і для них це безкоштовно за рахунок грантових коштів, які фінансуються урядом Канади в рамках проєкту «Проміс» і в рамках гендерної ініціативи Асоціації міст України. Тому вважаю, що це досить таки гарна нагода допомогти, да, собі розвити свої навички, як правильно сказала Дар'я, якщо це у вас поклик душі, якщо це у вас така жага до туризму, якщо це ваше хобі, яке може створити роботу, робочі місця, це досить таки гарно і буде гарний результат, оскільки коли ти робиш що з бажанням, з любов'ю, і результат створюється такий самий. А які можливості з'являються у випускників курсів? Ну, по-перше, вони отримують, да, сертифікат, вони отримують знання. Тобто вони становляться дипломованими спеціалістами, так, Тетяна? Так, да, вони отримують, звичайно, це не 60 годин, да, які 600. Потрібно, 600 годин, які потрібно відповідно до стандартів. Але це той початок, який дозволить їм вже фахово проводити екскурсії, формувати свою авторську екскурсію. Тобто результатом даного проєкту для жінки, яка приймає участь у даному проєкті, це буде розробка авторської екскурсії, тобто спеціалісти допоможуть як розробити дану екскурсію, що цікаво саме для Миколаєва, да, який вид туризму буде цікавий саме в Миколаєві. Вони сформують такий пакет екскурсовода, тобто сформована бізнес-ідея для того, щоб вони розпочали свою власну справу і стали гідом екскурсоводів. І, звичайно, після того, як вони отримують дані сертифікати, отримують знання, розроблять пакет екскурсоводу, авторську екскурсію, ми будемо їх запрошувати проводити екскурсії, да, для міста. Це також, звичайно, в зв'язку з тим, що... Тетяна, ми це хто? Міська влада. Міська влада. В зв'язку з тим, що це було для них безкоштовно, да, в рамках грантових коштів, деякі екскурсії, звичайно, також вони можуть проводити, як і практика для них буде, для наших містян, для гостей безкоштовно. Дар'я, якщо ви вирішили стати гідом, значить ви бачите розвиток туризму саме на Миколаївщині. А будь ласка, як би ви оцінили стан сьогоднішнього туризму? Це і наявність кадрів, і тих же гідів, і стан інфраструктури, готелі, бази відпочинку. До речі, це запитання для усіх наших гостей. Я почну. Але почнемо з Дар'ї. Дякую. Ну, ви знаєте, туристи приїжджають і за кордоном в такі забиті маленькі селища, що ніяка інфраструктура насправді для туриста не є як однією з ключових, навіщо він туди їде. Тобто, якщо там є якась родзинка, навіть один якийсь пам'ятник, там пам'ятник, наприклад, цукровому буряку, то кожна людина туди поїде. Тому що, ну, їй там подобається, їй хочеться це побачити. Яка цікавиця, да, напевно, да, даним. Тому, якщо... Яка цікавиться саме буряком, так? Якщо екскурсовод буде розповідати, так, в нас там старі будинки, не реставровані, так, в нас погана інфраструктура, але ось подивіться, як в нас красиво. Ну, хіба людина після того, як їй розкажуть про негатив, буде сприймати якусь іншу інформацію позитивно? Ні. Звичайно, у нас є проблеми, але якщо не акцентувати на цьому увагу, то я думаю, що можна підносити інформацію так, що людина не буде помічати такі дрібниці, як, наприклад, пошарпані будинки, чи ями на дорогах, чи там інші якісь негаразди, які в нас, ну, в місті є, да? Не будемо приховувати це. Треба розробляти такі унікальні маршрути, створювати такі унікальні локації, щоб дійсно до нас Миколаїв хотіли приїжджати. Тобто, наприклад, як остання синя рука. Начебто нічого особливого, але дуже цікавий, на мою думку, проєкт, який переїжджає з міста до міста і приваблює туристів, тому що ти в Києві був, сфотографувався з цією рукою, тепер ти поїдеш в Миколаїв, сфотографуєшся в Миколаїві з цією рукою. Ну, тому створення ось таких якихось арт-об'єктів цікавих, мені здається, для Миколаєва це дуже необхідно, потрібно.
Яніна, будь ласка, ваш погляд. Ну, я соглашусь, конечно, в чем-то. Действительно, туристы едут за эмоциями, за впечатлениями. И тут я не могу не сказать, что эти впечатления обеспечивают в первую очередь гид. Инфраструктура, конечно, важна, потому что она подтягивается, конечно. Ну, а природный ресурс, рекреация в Николаевской области, есть все, поэтому развивать, осваивать водные маршруты обязательно. Природные парки существуют, индустриальный туризм. Я очень надеюсь, что это направление будет развиваться, и Николаев своими промышленными объектами вступит в Эрих. Это Европейская ассоциация индустриального туризма. Это очень серьезная такая организация, которая обеспечит не только отечественного туриста, но и иностранного. Иностранный турист приедет и будет вкладываться инвестиции, и будут подтягиваться инфраструктурные моменты. Конечно же, дороги нужны. Гостиницы нужны, без этого никак, но это уже, конечно, не наша компетенция. Мы бы, конечно, хотели, чтобы это все улучшалось в пользу нас и в пользу наших туристов. Тетяна, це можливо? Звичайно, місто розвивається. І щодо от індустріального туризму і водного туризму, на мій погляд, це досить таки актуальний вид туризму для міста Миколаєва, оскільки у нас відомо, що у нас найбільша берегова лінія, у нас сьогодні артель запустив катамарани, які проводять також екскурсії, досить таки користуються попитом. У нас, коли іноземці приїжджають до міста і бачать наші суднобудівні заводи, які на сьогодні відроджуються, вже розпочинає судноремонтні роботи і «Океан», і 61-й завод, раніше 61-й завод, Миколаївський суднобудівний завод. Є в нас і суднобудівний завод «Ніболот». І це все досить таки є цікавими об'єктами, які небагато суднобудівних міст в Україні, які можуть похизуватися і портами, і суднобудівними заводами. В зв'язку з цим, на мій погляд, даний вид туризму є досить такий важливий, актуальний для міста. Тобто індустріальний туризм, так? І за допомогою цих курсів, якщо ми створимо авторські екскурсії, поєднаємо і музеї, і індустріальні об'єкти, і наші водні ресурси, і це буде досить такий, от як ми розмовляли з Яніною в перерві до початку передачі, що і на її думку це також буде такою родзинкою міста Миколаєва. А які ще маршрути або пам'ятки Миколаївщини можуть привабити іноземних туристів? Ну, все, что связано с природой, экологией, это всегда человеку это свойственно, это природно посещать такие. А для, знаете, жителей Европы или таких, знаете, стран Северной Америки, когда все зарегулировано, нельзя погулять в каких-то территориях, для них это очень классная вообще такая возможность. У нас это просторы, у нас природные парки, у нас разные аттракции на них. Естественно, тут надо промоцировать, тут нужно доносить, создавать в коллаборации, естественно, с экологическими организациями, с природными парками, чтобы это не навредить природе, естественно, но это может очень тоже быть привлекательным. Над этим нужно серьезно, системно работать. И, конечно же, ни одна структура, она сама не может. То есть это, конечно, и государство занималось, и бизнес занимался, и природные парки были бы заинтересованы, и гиды, которые бы встречали и провожали так называемое, есть такая специализация, методика интерпретации природного культурного наследия. Это вид очень серьезный, очень сложный в работе гида, и мы тоже постепенно осваиваем такую методику интерпретации. У нас уже есть тоже обученные методисты, и в данном проекте, в курсе мы тоже будем внедрять элементы интерпретации, потому что это будущее, это действительно метод интерпретации, это когда гид работает не на собственном
опыте и на собственных эмоциях, а на опыте туристов и на их эмоциях. То есть так подается информация, когда люди уже потом осознанно пойдут помогать природе, и бережное отношение к экологии, и бережное отношение к культурному наследию, и понимая работу, например, если мы говорим про индустриальный туризм, понимая уже работников этих предприятий, это совершенно другой подход, и это как раз та миссия, которая в том числе и несет гид. Это не только развлекательная наша работа, а еще все-таки воспитательная где-то, где-то психологическая помощь, где-то какое-то направление. Поэтому работа, с одной стороны, очень интересная, с другой стороны, к ней нужно серьезно тоже относиться и подходить. Поэтому еще раз, поэтому курсы, поэтому выпускники приглашаются присоединиться, стать членами Всеукраинской ассоциации гидов и дальше повышать свои компетенции, дальше расти вместе с организацией. Спасибі, друзі, що ви були сьогодні у нас в студії. Часу більше немає. Це була тема дня. Якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.